Випий каву, подаруй військовим Mavic T3. Саме під такою назвою представники громадської організації організували благодійний аукціон для закупівлі безпілотного літального апарату для потреб бійців. Купи зустріч, придбай Mavic 3T. Це Mavic-дрон, з яким наші військовослужбовці, наші захисники можуть спостерігати в нічний час. І коли сутінки, що відбувається на території, де перебувають окупанти, для небезпеки наших захисників, які перебувають на лінії зіткнення з ворогом. Така акція започаткована до Дня Незалежності, до кінця серпня місяця. Ми виставляємо щодня лоти. Аби стати учасником аукціону, потрібно заповнити відповідну форму, де бажаючі надають про себе інформацію, вид та рід діяльності і фото. Волонтери розміщують публікацію на своїй офіційній сторінці в соціальній мережі Facebook. Та закарпатці у форматі аукціону донатять. Можна заповнити або онлайн форму, Google форму у нас є на подачу заявки, або ми скидаємо форму і ви просто заповнюєте там інформацію. Не є багато, там прізвище, ім'я, місто, по бажанню, вік, де ви працюєте, якщо бажаєте, вказуєте, і хобі. Ваш лот діє 10 днів, тобто на сьогодні вже перший день ми будемо виставляти рахунок для оплати, і хто останній дасть найвищу ціну, той буде і переможцем. Але всі бажаючі, хто бажає, може скинути гроші на реквізити, які ми вказуємо в кожному дописі. До підбору кандидатів, що стають лотами, підходять дуже ретельно, розповідає Катерина Легерда. Головними претендентами стають партнери організації, що активно підтримують ЗСУ – фінансово, інформаційно та матеріально. У нас є колегія волонтерів Закарпаття, адже подаються люди різні, з різних регіонів, із-за кордону, але в основному це наші українці, які донатять і які зробили певні конкретні справи, тобто допомагали. Якщо мало інформації про людину, яка подається, і яку ми не знаємо, якщо з якогось регіону, то вже підключаються волонтери з тих міст і регіонів і вивчають дійсно, хто ця інформація, щоб не попали випадкові люди. На сьогодні участь в аукціоні взяли 143 людини, представники різних професій. Політики, культурні, мистецькі діячі, волонтери, військові, ветерани, різні сфери для того, щоб ті, хто хоче придбати зустріч і задонатити на дрон, могли собі обрати ту кандидатуру, яка більш йому підходить. Лот залишається діючим протягом 10 днів. Опісля волонтери оголошують про закінчення аукціону та оприлюднюють результати. Учасники повинні надіслати фотопідтвердження про зустріч та поділитися емоціями. До нас долучаються люди з вже практично з цілого світу, Європи і Америка, то може бути кава онлайн, бо є багато у нас військових, які на передовій, яким не завжди зможуть приїхати. А вже випивши з ним каву онлайн, з переможцем можна і так. Ми будемо просити від всіх учасників, хто виграв фотографію або скріншот, якщо це буде онлайн-зустріч, щоб ми виставляли, бо це також буде людям підтвердження. Це буде гарним доказом тому, що ви провели гарно час, поспілкувалися з людиною, що ця зустріч реально відбулася. Редакція телеканалу М-Студіо підтримала ініціативу та разом з закарпатцями долучилася до доброї справи. Нагадуємо, що аукціон триватиме до 24 серпня 2024 року, тому всі охочі підтримати наших бійців та випити смачної кави з учасниками мають можливість поєднати приємне з корисним.